Статуя свободи в українському декорі. У Кропивницькому презентували гігантський патріотичний мурал. Намалював його на фасаді 9-поверхової адмінбудівлі художник-переселенець із Харкова Олександр Бріцев. На стінописі зображено прототип американської статуї свободи в синьо-жовтій мантії з вінком на голові, яка тримає в руках першу конституцію Пилипа Орлика. Мурал 27 метрів заввишки та 8 завширшки. На його створення митцю знадобилось 2 тижні та 200 балонів фарби. Усе за кошт меценатів, які виділили 40 тисяч гривень. За словами автора, стінопис уособлює незалежність України та її прагнення до демократичних цінностей. Створив митець його на знак подяки мешканцям Кропивницькому, в якому знайшов прихисток від війни. Я просто висловлюю думку суспільства через себе. І я теж до цього причасний, тому що ми хочемо показати, що ми вільні, що ми не зламні. Ми повірили в себе і тепер вірить в нас весь світ. Під час повномасштабного вторгнення нашої неповажної Росії в Україну відкритий мурал, який зображує свободу, символ свободи, та ще й в українському вбранні з українським вінком. Це дуже викликає і гордість, і шану, і враження, просто наближення перемоги, тому що показує, наскільки не скорена наша нація, наскільки ми впевнені в нашій перемозі.